Ось, мої дорогенькі, це вам від бабусі по 500 гривень. Тільки не на чіпси сухарики, а щось нормальне купіть. Це не треба було. Ми тебе і так дуже сильно любимо. Ти найкраща бабуся у світі. Що там на ті 500 гривень купиш? Нате вам ще по 200. Папусю, не плач. Ти найкраща бабуся серед усіх дідусів та бабусь. Ну все, я не плачу. Бачила, як треба? Хлопчики, ось ви де. Онуки мої дорогі. Дідусю, пенсія прийшла. Бабусі, нічого не кажіть. Це не на пиво, а на чіпси сухарики. Та не треба нам ніякі гроші. Ми і так тебе дуже-дуже сильно любимо. Ти найкращий дідусь у світі. Яких гарних дітей виходить. Треба терміново піти і випити за ваше здоров'я. А я Коротше, спочатку береш, а потім кажеш, що не треба.